Велике спасибі всім благодійникам, які приймали участь у допомозі дитячому відділенню. Христос, Він приніс нам і показав жертовну любов, яка завжди готова простягнути руку допомоги. Хочеться подякувати всім людям, які допомагають таким одиноким, немічним. Рівно рік тому ми самі особисто з донечкою стали свідками великих та щирих сердець. Великі сили і можливості йдуть поряд з великою відповідальністю. Дякую всім, з ким разом розвиваємо благодійність. Хочу побажати здоров'я. І щоб ваші серця приносили для інших радість, любов, тепло. Я хочу побажати всім діточкам, які ходять до нас кататися на конях, щастя. Щиросердечно вітаю вас з Різдвом Христовим. І хай Новий рік принесе всім нам закарпатця благополуччя, достаток та сил для нових добрих справ.